Ви дивитеся телеканал НТК та інформаційний випуск «Події дня». Середин, 28 лютого, у студії працює Галина Досин. Мої вітання. Такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Стрілецькі тири відремонтували в Рогатинській спеціалізованій спортивній школі. Яремчанському суду мешканці довіряють. У районі звітував голова Коломийської райдержадміністрації та відбулося засідання колегії. Пройшло засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради. Зустріч поколінь. У Замолинецькій школі збиралися випускники. Спільна хресна дорога відбулася у Кейденчі. Про це та інше детальніше. Стрілецькі тири відремонтували в Рогатинській спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву. Кошти навчальний заклад виграв у конкурсі програм розвитку місцевого самоврядування обласної ради. Реалізацію цього проєкту під час робочого візиту на Рогатинщину проінспектували керівники області. 150 тисяч гривень – така вартість відремонтованих стрілецьких тирів Рогатинської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Тут настільному тенісу та стрільбі навчається 150 хлопців та дівчат. Серед них навіть чемпіон Європи та світу. У нас є цього року є чемпіон світу і чемпіон Європи Денис Ворона, який признаний кращим спортсменом Африканської області. І бачите, вчора він поїхав на збори збірної України до підготовки етапу світу, яке відбудеться в Берліні. Однак проблем тут теж вистачає. Наразі вся малокаліберна зброя опечатана згідно припису Нацполіції. Вимушено школа займається на пневматичній зброї. А поки навчання стрільбі з малокаліберними набоями стоїть на місці. Ми слів поліції, ми чекаємо, ми дуже тісно з ними співпрацюємо. Вони сказали, що через 3 місяці тільки може буде зброя відкрита. І тоді ми вже маємо розв'язатися на руки, що ми можемо купляти мілкокаліберну патрони і мілкокаліберні набої. Проблема в навчальному закладі ще й з автомобілем для перевезення зброї на змагання. Вирішити це питання керівники району та області домовилися співфінансуванням. Елементарне питання, коли діти їздять на змагання по Україні, вони не можуть з собою в автобусі чи в поїзді вести зброю. Треба допомогти придбати якийсь мікроавтобус, якийсь бусик. Знову ж таки, треба думати, як це робити. З обласного бюджету це велика сума коштів. Треба шукати такі можливості. Також до 50-річчя школи, яке відзначатимуть у 2020 році, в навчальному закладі планують зробити капітальні ремонти. Продовж кількох днів фахівці вивчали відвідувачів судової установи в Яремчі. Тут громадська організація проводила соціологічне дослідження. Результат вразив – Яремчанському суду мешканці довіряють. Заслужили довіру. Яремчанський міський суд став чи не єдиним в Україні, якому довіряють тамтешні мешканці. Принаймні, такі результати соціологічного дослідження оприлюднили громадська ініціатива «Судові комунікації». Участь у ньому взяли експерти Центру політичних студій, соціологи з Прикарпатського та Харківського національних університетів, судді та їх прес-секретарі. Протягом кількох днів вони ретельно вивчали думки відвідувачів Яремчанського міського суду. Люди мали порівняти роботу цієї феміди протягом 2015-2017 років. Ми, звичайно, почали із головного. Скажіть, будь ласка, на якою мірою довіряєте цьому суду? І поставили шкалу 10-бальну від 1 до 10, де 1 не довіряю, 10 цілком довіряю. Отримали відповідь 9,1 бала. Ми попросили наших респондентів прокоментувати свої оцінки. Тут виведені на екран в прямій мові те, що було озвучено, а саме це чітка українська позиція, професійна робота. Один з основних факторів – те, що такі позитивні зрушення є, а ми це відмічаємо, що вони є. В першу чергу покладається на кадровий підбір особи і людські якості, організаторці, якості менеджера, присутнього поряд зі мною Андрія. У таке відрядження з Луганської області до міського Яремчанського суду відправили Андрія Іванова. У спадок новопризначений суддя отримав майже 1000 нерозглянутих справ, адже до цього часу тутешній суд не працював майже рік. Просто працював, не знаю. Я не переймався тим, що я не думав, що будуть якісь соціальні дослідження. І за півроку було розглянуто, сьогодні можу сказати точну цифру, 810 справ. Це і цивільні, і кримінальні, і адміністративні. Було бажання зрушити оцей
запустити маховик судової послуги, щоб судова послуга запрацювала, щоб люди мали можливість отримати судові рішення. Долучитись до дослідження запросили юристів народного депутата України Юрія Дерев'янка. Кажуть, такі результати дослідження вкотре доводять, що будь-які реформи в Україні варто починати з себе. Це показує те, що систему не можна якось зверху змінити, не можна якось, щоб хтось там придумав якісь реформи. Суть в нас. Суть в конкретному судді, який прийшов, який закатав рукава і почав працювати, і громадяни це оцінили. Тож юристи народного депутата Юрія Дерев'янка обіцяють і надалі співпрацювати з громадською ініціативою «Судові комунікації». У районі звітував голова Коломийської райдержадміністрації Любомир Глушков та відбулося засідання колегії. На звіті керівник адміністрації розказав про роботу за минулий рік та плани на 2018-й. А на колегії розглянули три основних питання. У заході взяли участь керівники відділів управління райдержадміністрації, районних установ, підприємств, організацій, сільські, селищні голови, представники об'єднаних територіальних громад району, засоби масової інформації, громадські організації. 2017 рік складний, але й успішний, зазначив Любомир Глушков. Бюджет району виконали на 102%. Це вдалося зробити завдяки співпраці між органами виконавчої влади і місцевого самоврядування. Звітуючи по медичній галузі, голова наголосив, що з боргами і заробітної плати до кінця року вони впоралися. Висловив свою думку щодо акцій протесту, які тоді організували медичні працівники. Неодноразові зустрічі з медиками. Дорожня карта, яку ми пропонували медикам, на жаль, не завжди вона сприймалася. І ми пам'ятаємо, що дійсно в Коломийському районі частина медиків виходили, страйкували. Страйкували вже в той момент, я хочу наголосити, коли вже було чітко відомо, що ми спрацювали, що кошти через тиждень надійдуть. Все так і відбулося. Для чого я це говорю? Я говорю для того, що перед тим, як ми робимо якісь дії, кроки, завжди треба подумати, які наслідки цього, і що вони реально можуть вирішити, яку проблему. Бути просто популістом і грати на емоціях людей – це є одне. А братися і вирішувати питання по суті – це зовсім інше. Вирішення питання по суті я бачу, коли я поїхав, зустрівся з міністром охорони здоров'я, наприклад, і залучив до районного бюджету додаткові кошти. Але нам ще треба досить багато попрацювати для того, щоб цього року спокійно завершити рік. Перш за все, я звертаюся до головного лікаря і до медиків. Все у ваших руках. Ви маєте кошти, які виділила вам держава. Ви маєте на сьогоднішній день механізм, як ці кошти освоїти. І відповідно разом з районною радою, яка зараз готує рішення щодо проведення змін, таких комплексних змін в нашій медицині, а перш за все це створення некомерційних комунальних підприємств, як первинного центру медико-санітарної допомоги, так і вторинного рівня центральної, Коломийської центральної районної лікарні, а також Отинійської районної лікарні, потрібно розглядати. Я сподіваюся, що цього року медики стануть ґаздами у себе в установі. І вони почнуть працювати таким чином, що знаючи, от я маю ці кошти, я на ці кошти маю прожити, а ці кошти додатково я повинен заробити і потратити на ті потреби, які є в установі. Голова продовжив аналіз медичної галузі і зазначив, що у списку досягнень – завершення будівництва нової поліклініки, наповнення цієї установи сучасним медобладнанням, придбання ангіографа для лікарні, ремонти та облаштування лор-відділення, психоневрологічного диспансеру, початок реконструкції дитячої лікарні, капітальний ремонт першого поверху лікарні, де буде відділення екстреної допомоги. Оновилися амбулаторії та ФАПи у Коломийському районі, придбано парогенератор для боротьби з туберкульозом. А тепер виникає саме важливе. І саме найважче питання – а як оновити медицину зсередини? Тому що треба, щоб хтось на цьому медичному обладнанні працював, встановлював правильний діагноз, лікував і надавав широкий спектр для наших пацієнтів. Ось тут уже тепер, шановні медики, шановний Петро Васильович, ми перекладаємо повноваження на вас. Те, що ми брали зобов'язання відносно вас на себе, ми виконали. Тепер я хотів би, щоб медики виконали зобов'язання перед громадою Коломийщини. Освітянська галузь теж зазнала змін, зазначив голова. Один з важливих моментів – це конкурсне призначення директорів шкіл. У Коломийському районі таке нововведення запровадили ще до того, поки це прийняли на законодавчому рівні. Це дало змогу позбутися так званих довічних директорів.
Минулого року ми провели 8 таких конкурсів, і найкращі переможці стали директорами наших шкіл. З ними укладений контракт. Ми маємо можливість тепер проконтролювати, як вони працюють. І за невиконання того, що було ними представлено на конкурсі, програма розвитку навчального закладу, є можливість спитати і фактично через 5 років, а може і швидше, що передбачає положення, спитати, чи ти зробив те, що обіцяв, чи не зробив. 27 учнів Коломийщини отримують премії голів райради та райдержадміністрації за успішне навчання і досягнення. А цьогоріч ця сума буде більшою, обіцяє голова райдержадміністрації. Подякував за співпрацю тим навчальним закладам, які допомагають відновлювати та ремонтувати приміщення. Прикладом Любомир Глушков щоразу називає Старий Гвіздець, де голова є двигуном, який не залишає у спокої районну владу та зорганізовує мешканців. У 2 школах облаштували плиткою подвір'я. І практично таких шкіл вже і не залишилося. Це ще декілька було таких проблемних питань, і ми це вирішили. І я дякую так само сільським головам, бо без них би цього не було. Вони взяли на себе завдання разом з батьківським комітетом нам допомогти, і разом з депутатом обласної ради Михайлом Вітенком. І ми це все виконали, і це зробили. Хочу сказати, що так само ми продовжили комп'ютеризацію шкіл, і 3 школи ще отримали комп'ютерні класи у минулому році, і цього року ми будемо продовжувати цю роботу. Я сподіваюся, що ми ще все-таки попрацюємо з благодійним фондом «Покуття». В свій час, ви знаєте, що дуже багато було з ним зроблено і для Коломиї, і в тому числі почалась робота в Коломийському районі. Я сподіваюся, що ми її продовжимо. Відкривали та оновлювали на Коломийщині дошкільні заклади. Говорив голова і про розвиток та осучаснення культурної галузі району, програми підтримки дітей-сиріт та позбавлених батьківського опікування. Розповідав, як оздоровлюються маленькі мешканці Коломийського району, про співпрацю з Європейським Союзом, підтримку воїнів АТО та їхніх сімей, військових. Не менш активним має бути і цей рік. Любомир Глушков окреслив основні напрямки діяльності: продовження ремонту доріг, завершення реконструкції приймального відділення та придбання медобладнання, продовження робіт у дитячій лікарні, будівництво та реконструкція сільських амбулаторій, завершення ремонту садочка у Лісному Хлібичині, придбання шкільних автобусів, облаштування спортивних майданчиків зі штучним покриттям. Попереду ще є дуже багато роботи. Прийде той етап, коли нам треба буде зробити підсумки, шановні голови, що ми з вами зробили за свою каденцію. Я би хотів, щоб вам не було і мені соромно за те, що ми тут перебували на цих посадах, могли і не зробили. Тому обласна державна адміністрація, районна державна адміністрація, в співпраці з районною радою, обласною радою, з нашими народними депутатами, а в першу чергу з вами, шановні голови, бо більшість, що ми плануємо робити, все-таки так само буде стосувати життя села. Давайте разом опрацюємо все те, що ще цього року можна зробити. Наступного року вже почнеться виборчий процес, вже буде набагато важче. Я боюся, щоб не почалися знову такі, знаєте, політичні перетягування канатів та все решта. Цього року ми ще маємо можливість багато що зробити для нашого Коломийського району. Я хотів би, що, шановні голови, коли ви підете на перевибори, хто з вас наважиться, що вам було що сказати для своїх жителів села. От я був сільським головою, і я це зробив. І мені це буде приємно за вас. Я готовий поділитися з вами всім тим, що ми зробили разом, що маємо у Коломийському районі. Після публічного звіту голови відбулася колегія, де розглянули 3 питання. Говорили про виконання районного бюджету за 2017 рік, розвиток Коломийщини у соціально-економічному та культурному напрямках, а також про свою роботу розповідала Держспоживслужба. Відбулося засідання виконавчого комітету Коломийської міської ради. 24 питання було розглянуто та затверджено. Основні теми – профілактика правопорушень серед неповнолітніх, зміни у медицині та нові тарифи на вивезення твердих побутових відходів. Члени виконкому розглянули 24 питання, плюс додаткові. Одне з найважливіших – злочинність неповнолітніх. Про проведену профілактичну роботу серед молоді доповідав начальник в справах дітей міської ради Ігор Івахнюк. Обстежено 48 сімей, які проживають у групі ризику опинитися у складних життєвих обставинах. 67 батьків попереджено. По 5 батьках особисто служба у справах дітей міської ради підготувала позовні заяви про позбавлення батьківських прав до Коломийського міськрайонного суду. Також робимо певні профілактичні заходи спортивного характеру. Так великого успіху мала спартакіада «Молодь проти злочинності 2017», в ході якої взяло участь 350 неповнолітніх.
Злочинність серед коломийської молоді в порівнянні з попередніми роками значно знизилась, констатує Ігор Івахнюк. Що у 2017 році неповнолітніми на території міста Коломиї було вчинено 16 кримінальних правопорушень. Ці правопорушення вчинили 11 дітей. З них 10 хлопців і одна неповнолітня дівчина, яка вчинила рецидив злочину і була засуджена Коломийським міськрайонним судом до 1 року 2 місяців позбавлення волі. Про роботу Коломийського міського центру первинної медико-санітарної допомоги у 2017 році звітував головний лікар Володимир Мельничук. Медик наголосив, до 1 квітня всі обов'язково мають укласти угоди з лікарями, а також повідомив, демографічна ситуація в місті погіршилась. Демографічна ситуація в Коломиї є плачевна, так і в загальному по Україні. Нас менше стало на 112 людей по місту Коломиї, порівнюючи 16 рік. Так? Народжуваність падає, смертність росте, на жаль. Так? Онкологія в нас привілює на другому місці після захворювань серцево-судинної системи. Серед додаткових питань – коригування тарифу на послуги з вивезення та захоронення твердих побутових відходів. Філією АВЕ «Коломия» – причина збільшення мінімальної зарплати та цін на паливно-мастильні матеріали. Відтак, для домогосподарств ціна зросте до 60 гривень, а мешканці багатоповерхівок платитимуть 17 гривень за особу. А щодо якості надання послуг фірмою у членів виконавчого комітету були істотні зауваження. Наостанок міський голова Ігор Слюзар поставив перед АВЕ вимогу виконати статтю 32 Закону України про відходи. Адже з 1 січня 2018 року Україна зобов'язалася сортувати все сміття за видами матеріалів, а також розділяти його на придатне для повторного використання чи захоронення та небезпечне. Зустріч поколінь. У Замолинецькій школі збиралися випускники. До рідної «Альма-Матер» з'їхалися як учні, які закінчили заклад рік тому, так і ті, хто останній дзвінок чув ще 45 років тому. Загалом, пригадати щасливі шкільні роки прийшли майже 150 випускників. Ігор Семенюк закінчив Замолинецьку школу 35 років тому. Зараз чоловік – завідувач центральної районної аптеки. Тут, у рідних Замолинцях, ним пишаються. Гордо несе звання випускника тутешньої школи. І пан Ігор каже, викладачі допомогли йому обрати професію, а ще дали якісні знання. Я вчився у Кишинівському державному медичному університеті. Ніхто не міг повірити, що я закінчив сільську школу. Ігор Семенюк каже, завжди чекає нагоди зустрітися із однокласниками. Шкодує лише, що щороку приходить їх усе менше. Це, як кажуть, життя, від цього нікуди не дінеться. Цього року нас зібралося 20 чоловік. Ми згадуємо про шкільні роки, про те, якими ми були, що школа нам дала і ким ми стали. Так само з посмішкою шкільні роки пригадує і Світлана Головань. Хоча у Замолинецькій школі вона вчилася лише рік, працює тут і досі – вчителькою біології. А ще Світлана Головань – методистка з питань освіти Мотиєвецької ОТГ. На заході ще й як класна керівниця класу, який закінчив школу 10 років тому. Є такі, які роз'їхалися і далеко, і от такі заходи, вони дають можливість зустрітися, пригадати ті роки шкільні. Замолинецька школа має давню і багату історію, розповідає керівниця тутешнього освітнього закладу Світлана Язюк. Тепер це навчально-виховний комплекс, а колись усе починалося з невеликої хати-читальні ще у 1835 році. У 1902 році були збудовані старі корпуси. Це коштами наших жителів села, вони брали позику в Австрійському банку. А вже потім колгосп, він організував будову цієї школи. У нас спочатку була восьмирічною, а у 1970 році стала середньою школою. У 2011 році ми одним з перших у районі стали навчально-виховним комплексом. Збирати разом усіх випускників у Замолинецькій школі традиція. Щороку, останню суботу лютого, у класах та коридорах закладу людно, як ніколи. Справжню атмосферу шкільних років допомагає відтворити директорка, яка, як і кілька років тому, добре слідкує за тими, хто запізнюється. Добігають ті, що запізнюються, як на уроки деколи. Із Замолинців Марина Максимів, Ігор Кофлюк, події НТК. Спільна хресна дорога у Кийденчі. У місцевому храмі святих чудотворців безсрібників Кузьми і Дем'яна у період посту відбулися особливі богослужіння. Службу Божу очолив новосвячений владика Павло Месак, єпископ Коломийський, вікарій Івано-Франківської єпархії Української автокефальної православної церкви.
У дні Великого посту тисячі людей приходять до церков на відправу хресної дороги. Це особливий тип богослужіння, коли згадують страждання Ісуса на хресті. А участь у хресній дорозі прирівнюють до проходження хресного шляху Ісуса в Єрусалимі. Таке зворушливе богослужіння відбулося у Кейденчі, що на Коломийщині. Вірні зійшлися до місцевого храму святих чудотворців безсрібників Козьми і Дем'яна, яким опікується декан Коломийського району Української автокефальної православної церкви отець Даниїл Коржинський. Священник розповідає, що їхній деканат уже понад 20 років у період посту відвідує парафії у селах та заохочує людей до більш глибокої, тривалої та щирої молитви і роздумів. І дуже багато великих таких великопостних пісень співається. І одна з яких ми завжди в церкві чуємо – «Страждальна мати під хрестом стояла і гірко ридала, і слізно промовляла: сину, сину, за яку провину переносиш нині тяженьку годину». І я рахую, що ці слова можна також і сьогодні поєднати і до сьогоднішніх матерів, тому що ті матері, котрі зустрічають своїх синів у цинкових гробах з далекого сходу Східної України, які заломлюють свої руки над домовиною цих своїх дітей, вони також, напевно, що питаються: сину, а за яку ти провину переніс таку тяжку годину? Удвічі важливою була спільна хресна дорога у Кейденчі, адже сюди завітали священники Коломийського деканату сусідніх сіл, а очолив богослужіння владика Павло, єпископ Коломийський, вікарій Івано-Франківської єпархії Української автокефальної православної церкви. Ключовою подією є початок Великого посту. Ми знаємо, що сам Господь наш Ісус Христос своїм 40-денним перебуванням у пустирі благословив цей піст. Ми знаємо, що євреї, мандруючи єгипетською пустелею, мандрували 40 років. Але піст без молитви нічого не вартий. Піст і молитва – це ті два крила, які возносять нашу безсмертну душу до Бога. І тому, коли ми будемо постити, молитися і твердо вірити, то Господь благословить наші наміри і пошле на нас свої ласки і щедроти. До свого покликання на єпископське служіння був монахом і дотепер залишається намісником Спасо-Преображенського монастиря. Великим даром любові Божої було призвання мене на єпископське служіння. Не думав і не чекав. Сьогодні стою перед вами, по правді кажучи, з трепетом. І дякую всемогутньому Богові за ту милість, яку він доручив нести мені хрест архієрейського служіння. Уповаю на допомогу Матері Божої, бо завжди Матір Божа мені допомагала у моєму житті, вона ніколи мене не покидала. Велична подія в житті священника сталася зовсім нещодавно, у День Стрітення Господнього. У Святопокровському соборі Української автокефальної православної церкви Івано-Франківська відбувся чин наречення архімандрита Павла Месака, намісника Спасо-Преображенського Угорницького чоловічого монастиря, у сан єпископа. Всенічне богослужіння та чин наречення очолив блаженніший митрополит Київський і всієї України Макарій у співслужінні архієреїв, митрополита Галицького Андрія, єпископа Тернопільського Тихона, Донецької Слов'янської Сави і духовенства. Після літургії предстоятель вручив архієрейський жезл нововисвяченому як символ єпископської влади. А владика Павло подарував архієреям ікону Пресвятої Богородиці Угорницької. А вже 18 лютого високопросвященніший Андрій митрополит Галицький відвідав Спасо-Преображенський Угорницький чоловічий монастир та урочисто представив нововисвяченого владику Павла братії монастиря та її прихожанам. Галина Досин, Андрій Гарещук з Кейденча Коломийського району для подій телеканалу НТК. А зараз прослухаємо
послухайте низку анонсів та оголошень. Цієї весни мальовниче Закарпаття запрошує на міжнародний конкурс-фестиваль мистецтв «Гуцульська родина 2018. Захід відбудеться у селищі міського типу Ясіння, триватиме з 3 до 6 травня. Організатори готуються до святкового дійства впродовж року. Цієї середи завітали у Коломию, аби розказати, чим дивуватимуть та яка програма фестивалю. Отож, вмикайте НТК після новин і дивіться програму «Про все, крім політики». Або ж дзвоніть у прямий ефір 38 000. У четвер, 1 березня, на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Гість студії – директор департаменту соціальної політики Коломийської міської ради Людмила Яремчук. Тема програми – субсидії та пільги. Початок о 20-й годині. У Коломиї відбудеться зустріч з питань ОСББ, зокрема співфінансування з міського та інших бюджетів, актуальні питання сфери житлово-комунального господарства, управління ОСББ, повернення субсидій. У заході візьмуть участь народний депутат України, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань будівництва, містобудування і ЖКГ Альона Бабак та перший заступник Коломийського міського голови Сергій Коцюр. Зустріч відбудеться 2 березня у п'ятницю в актовій залі першої школи о 18-й годині. Також у п'ятницю 2 березня в Коломиї відбудеться концерт гурту «Тік». Місце проведення – Палац культури «Народний дім». Початок о 18-й годині. 2 березня на телеканалі НТК дивіться програму «Слово Боже від Владики». Єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви Василій Васюк розкаже про особливості Великого посту. Вмикайте НТК о 19:30. Вперше у Коломиї унікальний концерт духовної музики, яку виконують саме в період Великого посту. Запрошуємо 4 березня у Катедральний собор Преображення Христового Української греко-католицької церкви на мистецьку програму «Скорботна мати». Прозвучить музика італійця Джованні Батіста Перголезі та духовні твори інших європейських композиторів. Для вас співатимуть солістка Івано-Франківської філармонії, лауреат міжнародних вокальних конкурсів, володарка унікального сопрано Ірина Ключковська та учасниця Росіні опери Академії мецо-сопрано Лілія Нікітчук. Гратиме академічний камерний оркестр з 30-літньою історією гармонія Нобеле. Отож, 4 березня, 16-та година, Катедральний собор Преображення Христового, що на вулиці Театральній у Коломиї. О 18-й годині Катедральний собор Преображення Христового Української Православної Церкви Київського Патріархату, що на вулиці Мазепи. Концерт відбудеться за підтримки благодійного фонду «Покуття» та телерадіокомпанії НТК «Вхід вільний». Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує всіх шанувальників театрального мистецтва 4 березня на музичну казку «Правда і кривда» початок о 13-й та на комедію «Фараони» о 18-й годині. Вже 13 березня о 16-й годині у залі засідань міської ради відбудуться громадські слухання з питання про перелік платних послуг та цін на них, що виконуються архівним відділом міської ради. Запрошують заступників міського голови, начальників відділів, управлінь міської ради, депутатів та членів виконавчого комітету, мешканців міста, керівників підприємств, установ, представників громадських організацій, приватних підприємців та засобів масової інформації. Це все в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися наші новини, заходьте в інтернет за адресою потрійна www.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимо завтра у зі ж порі. Шануйтеся, будьте здорові. Усім на миру.